Раптова повінь затопила передмістя Єрусалима. Жертвами паводку мало не стали двоє автомобілістів. Рятувальники витягли чоловіків із затоплених машин. Потерпілі відбулися переляком і переохолодженням. Вода піднялася через рясні дощі в регіоні. Залило і Йорданію. Вулиці столиці країни перетворилися на річки. З огляду на складні погодні умови місцева влада оголосила найвищий рівень небезпеки.